Що вони роблять сьогодні? Беруть величезну кількість, перше, активістів, бо без них дійсно тяжко людям організуватися, якщо ця людина відповідала за десятку або за сотню. І беруть людей, які абсолютно ні до чого не причетні. Для чого? Щоб потім вимінювати поступка на поступку. А ми вашим 100 людям замінимо СІЗО на домашній арешт. А ви нам то-то. Нікого не нагадує така поведінка. Типова поведінка терориста, який взяв собі мирних громадян заручники. Що перетворилася сьогоднішня влада в Україні? Вона перетворилася в клан терористів, які просто хапають на вулиці людей, які привозять їх райвідділ, шиють їм із 4 під копірку писаних пояснень беркутівців твердження і сажають їх в СІЗО. Дійшло до маразма. Напевно, всі чули Добкіна, який на прес-конференції сказав, що якщо ви журналісти, шановне товариство, яке прямо переді мною зараз стоїть, то ви повинні бути готові, що вас будуть бити. Ну так наче нічого не сталося, да? Наче просто розвели руками. І ще один із депутатів, який, на превеликий жаль, робить вигляд, що представляє Харківщину. Називається він Анатолій Денисенко. В розмові зі мною в кулуарах каже, ти знаєш, що там много і так журналістів розвелось. Шановні представники ЗМІ, вас почему-то много розвелось. Коли я виходжу з готелю «Україна», це місце, де зупиняються журналісти. Події на українському Майдані висвітлюють турки, французи, італійці, німці, словаки, чехи. Я звідки це знаю? Я по номерам автобусів дивлюсь. Бо там приїхали студійні автобуси мобільні, які прямо з Майдана, із того парку.